Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кривчук. Всеукраїнська ініціатива «Індекс благополуччя молоді» у Дніпрі. Сьогодні будемо про це говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати в нашому прес-центрі керівник проєкту у Дніпрі Юрій Ланий, заступниця керівника проєкту Єлизавета Балачина та координаторка молодіжного центру «Струм» Катерина Глущенко. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі за проєкт «Індекс благополуччя молоді», хто його запровадив, яка його мета і, власне, формат. Так, всім доброго дня. У нас проєкт називається «Індекс благополуччя молоді» в нашому місті Дніпро. Суть його заключається в тому, що ми розраховуємо індекс благополуччя молоді шляхом опитувань та збору офіційної інформації муніципальної статистики. По-перше, ми збираємо інформацію у таких організаціях, як департаменти, як, наприклад, поліція. І другий етап – ми збираємо інформацію шляхом опитувань, тобто ми виходимо на двір, питаємо суб'єктивний погляд кожної молодої людини. І останній, третій етап – ми збираємо інформацію муніципальної статистики та інформацію опитувань і враховуємо число. Це число у нас в діапазоні від 0 до 1, де 0 – це поганий результат, а 1 – це добрий результат. Звісно, наша ціль – це якомога ближче до 1, і нам залишилось буквально 2 дні, тому скоро ми отримаємо наші результати. Розкажіть, будь ласка, де вже запроваджено індекс? Це по всій Україні діє чи тільки в нашому місті? Наразі індекс благополуччя молоді вже вираховано в 3 містах – це Львів, Кременчук та Миколаїв. Показник у Львові становить 0,71, такий самий показник у Кременчузі, а ось у Миколаєві показник 0,65. Також зараз вираховується індекс у таких містах, як Маріуполь та Мелітополь та інших містах України. Скажіть, будь ласка, які саме питання ставлять молоді, які сфери охоплює опитування? У нас проєкт розділений на 7 блоків, такі як, наприклад, освіта, економічні можливості, охорона здоров'я. Ми виділили для себе саме ці 7 блоків, тому що, на нашу думку, це основне, з чим ми сталкуємося на кожний день. Є різні питання по кожному блоці, на які кожен учасник відповідає відкрито. Якщо ми візьмемо, наприклад, охорону здоров'я, там є питання, які стосуються загального стану молоді, як вони себе відчувають, чи хворіють вони, як вони обізнані щодо ВІЛ, СНІД. Якщо ми візьмемо економічні можливості, там питання, які стосуються доходу людини молодої, працевлаштування. І якщо взяти ті ж самі громадська активність, то питання, які стосуються, чи є молода людина членом якоїсь молодіжної організації, волонтером або ще кимось. А для чого взагалі, якщо взяти глобально Дніпру і Дніпровській міській раді, дане опитування, взагалі залучення до цього проєкту «Індекс благополуччя молоді»? Дивіться, всі ми, по суті, із різних категорій населення, кожного з нас виховували якось по-різному, в кожного з нас закладалися різні цінності. І ні старша людина, ні навіть ми, представники молоді, не можемо, так би мовити, адекватно і нормально оцінювати, чого ж не вистачає молоді в загальному, тому що у кожного свої цінності, у кожного свої потреби. Саме тому для Дніпра важливо провести дане опитування через те, що тоді ми будемо знати потреби молоді, будемо знати слабкі місця, на які потрібно тоді направити сили. Можливо, це будуть тренінги з фінансової грамотності, чи тренінги з медіаграмотності, чи, можливо, треба буде підняти рівень здоров'я, і це будуть там наметові табори для покращення здоров'я. Тобто різні варіанти, що є дуже важливим саме для покращення якості нашої молоді в місті та області. Можливо, є що додати? Чи така буде відповідь коротка? В принципі, все зрозуміло. Наша основна ціль – це покращити стан благополуччя молоді. Навіть якщо показник буде доходити до 1, все одно ми знайдемо проблемні місця та будемо розуміти, з чим нам потрібно працювати, на що звертати увагу. Татом, бо молодь – це майбутнє нашого міста, і по факту їй розбудовувати наше місто далі і нашу область. І тому потрібно саме зараз в неї вкласти найбільше ресурсів. Ось так. Скажіть, будь ласка, хто вже взяв участь у опитуванні, чи можна до нього ще доєднатися? Ви говорите, що через 2 дні вже будуть результати, чи можна якось приєднатися, щоб, можливо, якось на цей результат вплинути? Наразі участь у опитуванні могли взяти всі бажаючі, оскільки воно було у загальному доступі на сайті Дніпроради. Пройти його можна за посиланням ibm.dniprorada.gov.ua. Зараз у нас залишився передостанній день, і сьогодні всі бажаючі можуть перейти на цей сайт та поділитися своєю думкою. Для молоді це лише 15 хвилин їх часу, а для Дніпра це вагомий внесок у розвиток благополуччя молоді. Скажіть, будь ласка, як саме підраховуватимуться голоси, от ці результати опитування? Ви вже розповідали якось так коротко, а от більш детально, як от проводитиметься саме підрахунок і визначення результатів опитування? Ну, у нас, нагадаю, післязавтра закінчується частина опитувань, збору інформації. Далі ми будемо працювати з самою цією інформацією, будемо обробляти дані та вираховувати наш результат. Хочу попередити, що результатів ще далеко, ми плануємо презентувати їх приблизно у лютому, тому після 24-го ми просто закриваємо анкету. Тому ми плануємо зробити велику презентацію, красиву, і офіційно сказати, який стан благополуччя в нашому місті. І хочу доповнити до попереднього питання. Хочу сказати, що у нас залишилось 2 дні. Пройти опитування може кожна молода людина у віці від 14 до 35 років за нашим законодавством. Тож долучайтесь, будь ласка, у нас ще є час, ви можете ще вкласти великий вклад в розвиток нашого міста. А хто, окрім молоді, залучений до проєкту? Чи це виключно люди молоді від 14 до 35 років? Проєкт «Індекс благополуччя молоді» реалізується Молодіжною радою Дніпра за підтримки фонду ООН та у галузі народонаселення та Департаменту гуманітарної політики. Та слід додати, що також нам допомагають команда хелперів. Хелпери – це люди, добровольці, які допомагають нам проводити опитування безпосередньо на вулицях. Вони виходять і розповідають людям віком від 14 до 35 років та про наш проєкт та залучають їх, закликають до проходження цього опитування. Варто зазначити, що також нам допомагають наші партнери. Це організації, які надають промокоди, які кожен учасник згодом може обміняти на певні розваги або інші додаткові також. Скажіть, будь ласка, ви вже думали над тим, що будете робити після того, як ви отримаєте результати, буде готовий підрахунок, які будуть подальші кроки? Ну, якщо чесно кажучи, суть цього проєкту полягає в тому, щоб розрахувати цей індекс, вивести якесь число, знову ж таки звернути увагу на проблемні місця, зрозуміти, де молодіжна політика слабкіша, де вона сильніша, та направити ресурси, сили людські і матеріальні на саме проблемні місця. Як казала Катерина, зробити якісь тренінги, лекції, зробити якісь наметові містечка. Ну, поки що планів як такових нема, але, думаю, ми щось придумаємо. Ви говорите за ось ці проблемні місця. Взагалі, що сьогодні хвилює молодь Дніпра? Ви, як і представники молоді Дніпра, представники цього проєкту «Індекс благополуччя молоді», я думаю, як ніхто інший, можете відповісти на ці запитання. Ну, не тільки я особисто, взагалі активна молодь. Ми спілкувалися з цього питання і розділили такі 2 напрямки. Є у нас в місті молодь, яка переживає за навчання та за майбутнє працевлаштування, і є така молодь, яка тільки хвилюється через певні якісь фінансові аспекти. Зрозуміло, що кошти хвилюють всіх, але також є мета, щоб у нас не було в місті байдужої молоді, щоб більше молоді залучалося до різних заходів, до різних семінарів, громадських активностей. Зараз 21-е століття і є неймовірна кількість можливостей. Тобто молодь не має сидіти вдома, так, навіть, звісно, зараз карантин, і деякі речі обмежені, але є безліч зум-семінарів, де молодь може нарощувати свої скіли і покращуватись. І, відповідно, така громадська активність, до якої варто залучати молодь, таку, можна сказати, байдужу, яку мало що хвилює, вона в майбутньому, по факту, вирішить дуже багато проблем і питань, які вона собі ставить, молодь. Тобто це і допомога з працевлаштуванням, і якісь освітні процеси. Тобто таким чином, навіть коли ми розрахуємо цей індекс благополуччя, ми зможемо ще залучити ту саму, по-перше, небайдужу молодь, покращити її рівень, щоб вона в майбутньому стала, так би мовити, керівництвом міста та області. І також залучити ще ту молодь, яка раніше до цього не брала ніякої участі, до активного життя в місті. А як, на вашу думку, можна мотивувати? Ми дійсно розуміємо, що у нас в місті є дуже велика кількість молодих людей, які переймаються і за долю міста, вони є активістами, вони беруть участь у багатьох заходах нашого міста, і не тільки міста нашого, по всій Україні і навіть світу. А є дійсно молодь така байдужа, неактивна. Як їх мотивувати доєднуватися до цих активних заходів нашого міста? Що може їх спонукати встати і піти щось робити? Я думаю, що в першу чергу ця молодь має побачити, що все реально. А вона не має бачити таких речей, як після закінчення університету 3 роки стажу, яких вона по факту не може ніде отримати. І ця молодь має бачити, що мій друг, наприклад, він був громадським активістом, він приймав активну участь у житті не тільки міста, а й країни, і зараз він отримав якусь, не кажу, що посаду, можливо, чиновницьку, а я маю на увазі, відкрив власний бізнес, не знаю, якусь корпорацію навіть створив, тому що саме оці всі знання, які він отримав під час громадської активності, під час запровадження власних проєктів, коли він ці знання дізнавався на різних семінарів, і потім ця людина думає, дійсно, я ж не гірший, і я можу брати в цьому участь, і можу долучатися. Так, можливо, такій молоді іноді потрібна якась підтримка, можливо, вони не отримують вдома, тут є різні питання і різні аспекти, але я вважаю, що саме в Дніпрі, можливо, зовні здається, що все погано саме з цього питання, але я так не думаю. У нас є дуже багато молоді, як я вже говорила, якій просто потрібна допомога, підтримка, і вона вже далі, можливо, з цими заходами, які будуть зроблені після того, як ми отримаємо індекс, це і покращить рівень заохоченості молоді міста. Можливо, є кому щось додати? Ні? Тоді ще одне питання. Чи може молодь, на вашу думку, самостійно вирішити всі проблеми, які виникають, як активна молодь, так і, можливо, пасивна? Також на це питання в мене є відповідь. Ми всі адекватно оцінюємо ситуацію і розуміємо, що так як мала дитина не може без батьків вирости, бо їй потрібна опіка, так само і молодь не може. Тобто можемо уявити світ, в якому залишаться тільки молоді люди. Ясне діло, що має бути досвід, яким з нами мають обмінюватися старші люди. Зрозуміло, що це не має бути якийсь поганий досвід, а лише підтримка. Як я вже говорила раніше, у нас в країні є такі ситуації, коли на посадах дуже довго залишаються люди старшого віку, навіть вже пенсійного віку, а молоді в результаті немає куди піти. Так, якщо говорити чітко відповідь на це питання, то можна сказати образно, що все в руках молоді, тому що ми майбутнє нашої країни, нашого міста, нашої області. Але це все неможливо без підтримки старшого покоління, тому що, як мінімум, вони мають передати свої знання, чомусь навчити і підтримати нас. Ще раз хочу таке питання, про яке ми не говорили. Можливо, у вас от є поради тим, хто зараз нас дивиться, молоді люди. Ви можете до них звернутися, які дійсно, як колись були пасивними, і вони розуміють, що потрібно рухатися, потрібно йти далі, і зараз от у вас є можливість передати, можливо, їм якісь свої знання, щось їм порадити, куди ж їм йти, от якщо вони в якийсь момент зрозуміли, що хочуть стати активістами, і що їм робити, який, можливо, для них можна порадити план дій? Я вважаю, що якщо людині випадає шанс щось спробувати в своєму житті, як, наприклад, якщо це школяр, це шкільний парламент, якщо це студент, це студентська рада. Я вважаю, що необхідно пробувати та йти, працювати або брати на себе відповідальність, виконувати якісь проекти. Якщо це вже людина, яка закінчила вузи, закінчила школу, то вона може піти волонтером, допомагати в волонтерських проєктах, волонтерській діяльності, або організувати своїми силами якийсь збір тої ж макулатури дітям, наприклад. Проявляти ініціативу – це, чим більше ви проявляєте ініціативу, тим більше ви знайомитесь з новими людьми, з новими, можливо, навіть чиновниками. Тому моя порада досить проста. Якщо у вас є можливість, якщо ви побачили якусь анкету, якусь пропозицію, тому пробуйте, а гірше від цього точно нікому не стане. Так, я ще хотіла сказати, що в нашій країні та в тій самій області дуже багато є різних громадських організацій, молодіжних центрів, які, по суті, покликані також ці громадські організації для старшого віку, але дуже багато молодіжних організацій. І вони всі покликані саме для розвитку молоді. Громадських організацій можна обрати за своїми поглядами абсолютно різні. І також, чим це дуже класно, тому що не тільки так, звісно, я також спонукаю долучатися до активної діяльності в університеті, в школі, не просто ходити на пари, а ще й організовувати різні заходи. Це дуже допоможе в майбутньому, навіть якщо ви, можливо, не станете івент-організатором, вам це просто навіть допоможе в повсякденному житті. Але також різні громадські організації роблять свої проекти, це проекти можуть бути і від міністерства, і гранти. Це покращує вашу фінансову грамотність, ви вчитеся писати, формулювати свою думку, ви свої організаторські здібності нарощуєте. І тут, звісно, така річ, що треба бути небайдужим, тому що тим паче зараз у 21 столітті, і коли нам карантин дав таку, можливо, в першу чергу ми подумали, що це була неприємна можливість, але зараз безліч заходів проводиться навіть онлайн, тобто можна пройти різні семінари, і чи, можливо, проводяться, буває, різні онлайн-заходи, не виходячи з дому. Ми сподіваємося, що карантин скоро закінчиться і буде більше фізичних заходів, але в першу чергу це не треба бути байдужим. Тобто молодість, вона швидкоплинна, і саме за цей час треба як можна більше отримати від неї результатів та знань. Що ж, хочу підсумувати нашу прес-конференцію. Можете, будь ласка, ще раз проговорити, як ми розуміємо, у нашої молоді є ще 2 дні, аби пройти опитування, аби залучитися до ініціативи «Індекс благополуччя молоді». Будь ласка, проговоріть ще тезисно, куди заходити і що робити, аби взяти участь в опитуванні. Молода людина у віці від 14 до 35 років може зайти на нашу онлайн-платформу, зайти в розділ опитувань та спочатку зареєструватися, потім зайти в опитування, взяти участь та пройти анкету. Вона займає приблизно 10-15 хвилин. Ще дуже важливо для молодих людей, за проходження анкети вам буде нараховано 100 балів, які ви зможете в розділі промокоди обміняти на якісь подарунки. Ви можете обрати серед наших партнерів. Тому у вас ще є 2 дні, приходите, отримуєте промокоди та йдете гуляти. З подарунків треба було і починати. Що ж, я вам вдячна сьогодні за нашу прес-конференцію. Говорили про всеукраїнську ініціативу «Індекс благополуччя молоді», до якої долучився і Дніпро, наше місто, наша молодь. Відповідали нам усі наші запитання керівник проєкту у Дніпрі Юрій Ланий, заступниця керівника проєкту Єлизавета Балачина та координаторка молодіжного центру «Струм» Катерина Глущенко. Ну а з вами була я, Анна Кривчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». Не будьте байдужими, до нових зустрічей і не перемикайте!